Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми починаємо наш інформаційний вечір, говоримо про головне в деталях. І в цій частині будемо аналізувати, як розвиваються українсько-французькі культурні відносини в умовах карантину. Я б не сказала, попри карантин, вони все ж таки розвиваються. Це підтвердять наші гості в нашій студії Сергій Єрьомін, директор громадської організації «Парі-Ів». Добрий вечір. Добрий вечір. А на відеозв'язку з нами актор і режисер Ерік Сена, засновник та директор театральної компанії «Театр непередбачуваного» з Парижу. Bonsoir, monsieur. Voilà, donc je vais traduire pour Eric. On t'a présenté Eric, on a dit que tu étais comédien, metteur en scène et que tu venais de Paris. Est-ce que c'est vrai tout ça? Alors, добрый вечер, Julia, добрый вечер, Sergei. Alors effectivement, je suis comédien et metteur en scène. Et je viens d'une ville qui s'appelle Orléans. Ah. Тобто, насправді, так, він зараз це може теж розказати. Тобто, він є актор, режисер, і він з міста Орлеан. Ну, Орлеан, але Орлеан – це la ville où siège ta compagnie de théâtre, Eric. C'est ça, exactement. Ma compagnie de théâtre voilà. est à Orléans, et c'est à 100 km à peu près au sud de Paris. Ouais. Тобто, Орлеан знаходиться на 100 кілометрів на південь від Парижу, і там саме знаходиться його театральна компанія. Mais tu habites à Paris, comme toi. Oui, à côté de Paris, à Saint-Denis. Voilà. А сам Ерік мешкає біля, ну, в Парижі, в такому маленькому містечку, яке має назву Сен-Дені. Тому він нібито в Парижі знаходиться, а театральна компанія... З'ясували ми географічні подробиці, так. Дійсно відчули таку атмосферу Франції, фактично в нашій студії. Пане Сергій, давайте насамперед розпочнемо за цей рік, що минув. Знаю, що було б дуже багато планів творчих у вас щодо співпраці з французькими організаціями. Що вдалося реалізувати за минулий рік і що вже цього року вдалося реалізувати? Дякую за це питання, Юлія. Насправді, ми можемо побачити, що зараз у нас 2 квітня, і вже минув рік з того, як почався перший карантин. Насправді, можу сказати, що були в нас такі невеличкі поразки, але були також великі перемоги. І насправді, зараз, дочки, ми коли повернемося до Еріка, хочу сказати, що саме з Еріком, коли почався цей карантин, був якраз той час, коли спочатку люди трішки розгубилися, що їм робити, то якраз ми започаткували з Еріком такий конкурс читання поезії, якраз от зараз він отримав своє продовження, але в той час ми читали поезії такого відомого французького цікавого дуже поета, якого звати Робер Деснос. І цей конкурс, він був також такий, він отримав такий загальноукраїнський масштаб. І нам вдалося протягом 2 місяців привернути себе увагу не тільки учнів Івано-Франківської області, а також учнів інших міст України. Далі можу сказати, що теж дуже цікаве, і, можливо, не всі знають, що саме наша громадська організація є таким центром, який приймає іспити на те, щоб отримати міжнародний диплом на знання французької мови. І просто це унікальна можливість, тому що зараз в Україні є таких тільки 7 місць, де можна отримати цей міжнародний диплом. І це дуже важливо, тому що насправді, коли кажуть мені, от, наприклад, в школах або в університетах є, в школах особливо втрачається мотивація для чого вчити французьку мову. Вчити можна французьку мову для того, щоб отримати цей диплом. Отримуючи цей диплом, можна вже вчитися в вищих навчальних закладах Франції або франкомовних країн, або знову ж таки займатися якось саме діяльністю по працевлаштуванню. Ось, крім того, я хочу сказати, що також, тобто в нас були культурні заходи, як, наприклад, конкурс поезії, в нас є заходи, присвячені вивченню французької мови і саме складанню міжнародних іспитів. Далі, зовсім це 2 місяці тому, як ми місяць тому ми проводили таке навчання теж за участю французьких фахівців, навчання для викладачів французької мови нашого Прикарпатського університету і, ну, навчання, маю на увазі, підвищення кваліфікації, тобто якраз мова йшла про, як застосовувати саме ігри, як зробити
навчання французької мови більш цікавішим саме в умовах карантину, тому що коли викладач знаходиться перед екраном комп'ютеру, а учень знаходиться за екраном комп'ютеру, то дуже важливо, яким чином це зробити не просто такий трішки нудьгувати таке заняття, а щоб воно було весело проходило і була від цього користь. І долучилися до нас знову ж таки викладачі кафедри французької філології Прикарпатського національного університету, а також були викладачі французької мови. Тут я хотів би нагадати, що наша громадська організація, вона належить до мережі, культурно-лінгвістичної мережі так званих Альянс Францез. І наразі ми поки що цей статус ніяк не можемо отримати. Насправді робота ця ведеться. І є в Україні наразі є 6 Альянс Францез, є французький інститут, який знаходиться в Києві, і наша громадська організація. І тобто ми зробили, але це був наш саме проєкт, саме Парієв, коли французька викладачка працювала з викладачами Прикарпатського університету, з викладачами інших Альянс Францез, і якраз це проходило протягом місяця. І далі також теж дуже цікаво, що, наприклад, тут, коли нам кажуть, що карантин – це дуже погано, насправді люди, які хочуть щось таке зробити корисне, вони можуть знаходити завжди перевагу в тому, що нібито є негативне. І ми, насправді, зараз завдяки тому ж самому карантину, ми отримали такі достатньо зараз такі тісні зв'язки з містом Мец, який знаходиться на на східному півночі Франції. Мец – це біля Німеччини. І є там теж асоціація, які вивчають українську мову. І є в них теж дорослі французи, які вивчають українську мову, і є маленькі, і є діти. А це саме французи, чи, можливо, нащадки українських емігрантів? Хто вивчає українську? Насправді, нащадки українських емігрантів там є, або самі українські емігранти. Просто є там родини, наприклад, як є жінка, ну, зазвичай це жінка, українка, а чоловік в неї француз. А є також є і є подружжя, де жінка француженка і чоловік теж французи, і діти, їхні діти. І коли ми зробили, протягом вже ми 2 місяців це робимо таке спілкування по неділях і по суботах. І насправді дорослі наші початківці, дорослі і наші діти початківці. Насправді наші діти початківці, наші дорослі початківці розмовляють краще французькою, ніж українською, а діти навпаки. Це, можливо, свідчить про те, що саме в цих подружжях, до речі, французьких, тобто вони не просто вивчають французьку мову на тих же самих курсах, скажімо так, в той асоціації, а дійсно там вони розмовляють про це українською мовою також вдома, що це також цікаво. Давайте повернемося до поезії, тому що я бачила на вашій сторінці, зокрема, в березні ви робили такі Шевченка, читання Шевченка французькою мовою. Власне, хто перекладав, чи це вже є переклади, і як це все відбувалося? Дивіться, насправді Тарас Григорович Шевченка, якщо не помиляюся, він навіть, це його пам'ятники, йому встановлені, навіть це рекорд, мені так, здається. Найбільше пам'ятників у світі є. Тобто, дійсно, це постать, яка перекладена багатьма мовами світу, і також вона також перекладена французькою мовою, насправді тут нічого дивного немає. Ми зараз скажемо про інший нюанс, але, тобто, переклад знайти не було, насправді, важко. Знову ж таки, я можу сказати, що ми знайшли цей переклад, багато віршів було перекладено, і потім цей конкурс, теж прийшла така думка в голову, якраз почався нібито березень, знову ж таки, карантин, тут дата народження Тараса Григоровича, і ми вирішили, чому б не зробити читання, продовжити цю традицію читання віршів французькою мовою. Але в даному випадку, так як було свято франкофонії, 20 березня, і ми вирішили, тобто, об'єднати ці дві дати, дату народження Тараса Григоровича і якраз франкофонія. Тобто, нібито франкофонія, що означає франкофонія, можливо, хтось не зовсім зрозуміє. Тобто, це ці країни, де розмовляють французькою мовою, або де французька мова є мова навчання. І тому для нас було важливо, що не просто француз розмовляє французькою мовою, а як можна українську
поезію, знову ж таки, французькою мовою озвучити. І в нашому конкурсі взяли участь 163 учасника. І в даному випадку більше, ніж коли був минулого року конкурс Ребера Десноса, коли брала участь нас десь 60 учасників, а в даному випадку було більше за кількістю. Завдяки, знову ж таки, мені приємно це сказати, завдяки партнерству з Департаментом освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Дуже їм за це я дякую. Але в нас навіть були такі учасники, які доєдналися з Іспанії і навіть з Ефіопії, але знову ж таки завдяки тому, що їхні колишні вчителі, наприклад, викладають французьку мову у Снятині, в Снятинському районі. Тобто таким чином, але також брали участь із Маріуполя, брали участь із Одеської області, і потім вже, коли ми закінчили приймати вже вірші на те, що вже журі працювало з ними. Навіть звернулася дівчинка, одна з Київського університету Тараса Шевченка, я так думаю. Ось. Ну і Ерік Сина традиційно вже був. Ерік Сина, його театральна компанія, їх 9 акторів, режисерів також цього театру брали участь в нашому заході. Вони були як член журі. От запитаємо його, які враження, як йому в українському виконанні, і взагалі, як йому поезія Шевченка. Я не знаю, як на французькій чи так зачіпає, але все ж таки, які враження. Alors, Eric, on revient finalement vers toi. Voilà, et j'ai parlé à propos du concours de Taras Shevchenko. Voilà. Et donc là, maintenant, la question de Julia, de la journaliste, c'est que quelles sont tes impressions sur la poésie de Shevchenko en général? Et quelles sont tes impressions sur les lecteurs, sur les élèves, sur les étudiants, sur ceux qui avaient lu les poésies de Shevchenko, des poèmes de Shevchenko? Alors, par rapport à Taras Shevchenko, il se trouve que je le connaissais dans la mesure où, étant déjà venu en Ukraine, quelquefois, quand on vient en Ukraine, forcément, on apprend à connaître ce poète. Каже Ерік Сина, тому що справді це його вже третє, було три рази він вже був на Україні, і то звичайно, що будучи на Україні, він просто не міг не знати про Тараса Шевченка, він трішки знав вже його. Et ensuite, donc c'est vrai que ce que je ressens, c'est que c'est vraiment le grand poète du 19e siècle, grand poète romantique, et aussi ce qui est sa force, c'est que ça a été un homme engagé dans sa vie et qu'il a été, il a été emprisonné, il a été mis dans des situations difficiles, compliquées, et ça a été aussi un homme excessivement courageux. Звичайно, йому сподобалося, по-перше, стосовно творчості Шевченка, це романтичний поет, поет-романтик. Ну, і крім того, це поет, який тут використовується таке слово, як «ангажи», тобто ти, який на якусь таку, на добру справу скеровані, не просто він пише про любов, а це вірші скеровані саме на, як можна сказати, на суспільні якісь такі речі, які важливі в суспільстві. І, звичайно, він також був у в'язниці, тобто людина, яка страждала. І, тобто, це постать дуже важлива для України, для її історії. Je ne sais pas si la comparaison est intéressante, mais moi j'ai l'impression qu'il remplit le rôle un peu d'un Victor Hugo. Тобто він в Франції. Voilà. Et là, Eric, je voudrais dire que peut-être là, je vais dire que les Ukrainiens, pas forcément, ils ne savent pas forcément que Victor Hugo, c'était un grand poète aussi. Oui, grand poète, oui. Et tout, я можу собі дозволити зробити таку ремарку. Тобто, Ерік Сина порівнює Тараса Шевченка з Віктором Гюго. І насправді, я кажу, що для українського читача, насправді, Віктор Гюго – це більше нібито романіст, так, письменник. Але він також у Франції, наперед за все, перед тим, як він письменник, це також поет. Поет – один з величезних поетів. Їх можна порівнювати. Їх, так. На думку Ерика Сина, можна їх порівняти, але це дуже... Віктор Гюго, у всякому разі, вважається як один із величезних класиків французької літератури. C'est une très belle comparaison, dit la journaliste. Ah, très bien. Et ce que je ressens aussi, c'est que on est à Ivano-Frankivsk, et j'ai compris que Ivan Franko lui-même avait beaucoup fait aussi pour que la poésie de Taras Shevchenko soit développé, connu
en Ukraine. Ерік Сина каже, що зараз, знаходячись в Івано-Франківську, також він вивчив цю історію, він каже, що Іван Франко саме той письменник, який теж доклався до того, щоб ім'я Шевченко знало більше людей. В Європі, для поширення знань про Тараса Шевченка. Et ensuite par rapport à l'interprétation des jeunes gens qui ont participé à notre concours, ce qui est sûr c'est que je ne suis pas étonné parce que à chaque fois que j'étais en Ukraine, j'ai toujours été vraiment surpris par le lien que la population avait avec la poésie. І те, що на думку Ерика Сина, він вже висловлював це не один раз, тобто, то яким чином, як саме виконують ці поезії Шевченко, його насправді не здивувало, ну, вони дуже гарно виконують, не здивувало, тому що він вже, бувши тут в Україні декілька разів, він розуміє зв'язок між українців з поезією, він каже, що насправді, тобто, це нічого дивного тут не немає. Але це більше комплімент. Це так комплімент, що ти fais. Ah oui, bien sûr. Et ce que je voulais dire aussi, c'est que donc dans les vidéos que nous avons reçues, en fait, on sent l'investissement émotionnel très fort chez tous les participants. Et en plus, il faut parler de la difficulté de dire un texte dans une langue qui n'est pas la sienne. І тут повертається дійсно Ерік на той бік цього читання, що я маю на увазі такий українець просто не зможе, можливо, зрозуміти, що важливо не просто як дитина, чи були в нас навіть, я думаю, молодші десь 10 років, і старші були там, можливо, там за 50 років, чи ці вони не просто вони читали, якби там вимова, а також це, як вони, яким чином вони висловлювали це внутрішній стан цього вірша, і насправді це дуже непросто, тому що одна справа, коли ти на рідній мові це виконуєш, тому що рідна мова все-таки ж поєднується з рідною культурою, те, що є всередин нас. Коли французький вірш ти читаєш, тобто він каже, що це було складніше зробити, ніж робив би це цей читець французькою, або українською саме мовою. Тому це подвійне такий комплімент. C'est un compliment qui est double plutôt. Qui est double, absolument. Ouais. C'est l'émotion du texte et ensuite la capacité de dire le texte dans une langue étrangère, avec toutes les difficultés que cela amène. Це спроможність саме читати текст іноземною мовою. І là, tu as utilisé le mot l'investissement, якраз він використав це слово як інвестиція, тобто інвестувати, і бачите, це слово використовується в тому сенсі, коли ти інвестуєш свою душу, своє серце. І якраз я згадав про вже переможецю ж саме, в нас було три категорії: школярі, студенти і також учні, які навчаються в лінгвістичних центрах в Україні. І саме школярка, яка отримала перше місце, це учениця з Тлумача, з Тлумачської гімназії, і вона дійсно настільки вона гарно це вимовляла, і якраз Ерік в коментарях написав, що це саме інвесті. Tu as mis ce commentaire à propos de la gagnante de la catégorie élève, tu as dit elle a vraiment investi, elle s'est investie. Емоціонально. Yeah. Voilà, емоційно, так. На емоційному рівні. А мені підказують через це, що є можливість, якщо є така можливість, показати тому ривок цього читання, щоб наші глядачі розуміли, про що йде мова. Voilà, on va voir plutôt un extrait de la lecture. Чи можемо? La série différente, pas importe. Nous n'avons rien convaincu. Nous avons marché, nous avons jamais des mauvaises courantes amours. Allons, mon cher. Alon, mon pauvre camarade infortuné. Aber soll sein Koch, la gloire, et la badewanne, et la gloire et mon commandement. І це в нас були переможці колективного читання дітей. C'était la vidéo collective des jeunes enfants, c'est ça? Des petits enfants. І також саме коли я
чому також ідея запросити Ріка була, що він сказав, наскільки було дуже корисно. Наприклад, він вже про Шевченка чув, він знав, але, наприклад, його колеги з його театру, наприклад, не знали, і дуже було для них було цікаво саме дізнатися про цього поета і оцінити його. І можна в нього це спитати зараз. А от я хочу запитати, чи немає думки, можливо, щось у Франції поставити, чи спільне зробити, якийсь такий натвор, зокрема, і Шевченка десь використовувати в творчості, вже дорослі театральні творчості. Бачите, от так от з'являються такі видатні п'єси. Алло, Ерік, валя, держать, у айн пропозиціон до ля пар до... De madame la journaliste, là, tellement là, peut-être pourrais-tu réfléchir à la création d'une pièce de théâtre autour des poésies, à la base des poésies de Shevchenko, peut-être, voilà, même peut-être faire une production mixte franco-ukrainienne. Oui, bien sûr. La poésie de Shevchenko, elle n'est pas très très connue en France, même. Si il y a quand même un square à Paris, 6e arrondissement, qui porte son nom. В 6-му окрузі Парижу є сквер, який носить ім'я Тараса Шевченка, але з іншого боку, він каже, що дійсно поезія Шевченка, на жаль, вона невідома широкому колу французів. Mais alors, à propos de cette coproduction alors? Oui. Mais après, donc, moi je suis ouvert à tout, forcément. Et ce qui est beau, c'est que il a à la fois une poésie qui est très ukrainienne. Ça fait vraiment référence à son pays, à l'amour qu'il porte pour son pays, mais il a aussi, ce qui est encore plus fort, pour moi, c'est la dimension universelle, c'est-à-dire qu'il arrive à toucher à l'universel, et c'est ce qui a beaucoup frappé les membres du jury. Les membres du jury ne connaissaient pas і вони тушені по цій поезії. Те, що приємно вразило самого Ріка і його колег з театру, те, що Тарас Шевченко, крім того, що є саме така спрямованість, такий зміст український такий в його поезіях, також є така спрямованість така універсальна на в такому світовому масштабі. І це поєднання того такого світогляду, такого широкого і такого саме українського національного, це саме приємно, дуже вразило колег Ріка по театру. І, можливо, навіть самі українці по-іншому поглянуть на Шевченка, якщо вони побачать його з французького, скажімо, як бачать його французи. І, peut-être, les Ukrainiens même, après avoir donc écouté la lecture des poésies de Шевченко en français, alors peut-être eux, ils pourraient regarder, apprécier Шевченко d'un autre côté, apprécier d'autres valeurs de Тарас Шевченко cachées avant. Bien sûr, bien sûr. Et on rêve d'un accompagnement aussi musical avec ce poète. Et c'est ce qu'ont réussi d'ailleurs plusieurs candidats et candidates, un vrai accompagnement musical de la poésie. Тут треба зазначити, що, наприклад, поезії було журі, працювало, визначало переможців за трьома категоріями. Перша категорія – це саме була інтерпретація твору, друга категорія – вимова, і третя категорія була якість самого відео. І дійсно, наприклад, то зараз, коли маленькі дітки, вони читали теж відео, в них була така музика на фоні, і було таке обрамлення також естетичне, і також дуже вдало, каже Рік, деякі чітці також робили це музичне таке підфарбування своїх творів. Це дуже йому сподобалося також. Ну, фактично, у нас залишається буквально 7 хвилин до завершення програми. Хочу ще запитати про творчі плани, і, звісно, що карантин... Donc, Eric, il nous reste 7 minutes, alors peut-être, voilà, on va parler d'autre chose, mais tu restes en contact. Tu restes là, tu restes à l'antenne. Voilà. Він залишається з нами поки що. Так. Oui. Отож, французька весна, власне, цієї весни, чи буде вона, як вона буде, чи в такому карантинному форматі, чи ви вже знаєте? Ну, насправді, хотів би також перед тим, як Eric закінчити співбесіду з Ріком. Також на наступному році ми маємо такий план з Ріком. Я думаю, що це в нас така таємниця. Ми хочемо зробити також конкурс читання Лесі Українки французькою мовою. І також є вірші перекладені, і це буде дуже цікаво. Що стосовно французької весни в цьому році, як пам'ятаєте, наприклад, в минулому році зовсім було все скасовано, абсолютно все, то наразі зараз ми розглядаємо декілька проєктів, але знову ж таки,
цих проєктів, наприклад, я хотів би, по-перше, такі два проєкти такі висвітлити. Наприклад, буде зустріч з письменницею французькою. І, до речі, ми будемо транслювати це на такий досить широке коло глядачів. Це буде відбуватися 20 квітня або 14, або 15 годині. Ми будемо повідомляти це на нашій сторінці в Фейсбуці. Але вона і мала би доєднатися до нас саме онлайні, а глядачі мали би бути збиратися в обласній бібліотеці, але таким чином поки що в нас буде все буде онлайн. Тобто ми декілька людей будемо долучати до активного такого спілкування. І теж цікаво, що ця вона письменниця, звати її Ліан Гійом. Вона також подорожувала багатьма країнами світу, була в Україні. І чому саме її обрали? Тому що є посольство Франції вже багато років проводить такий конкурс перекладів художніх творів за премію «Сковорода». І, до речі, ми також незабаром отримаємо книжки перекладів цих творів, зробимо такий теж такий невеличкий захід стосовно цього. І ось, і вона також написала таку книжку, яка французькою мовою має назву «Les Errantes», і українською «Букальці». І саме тут є, як має назву такі «Українські хроніки». Далі це перший такий захід, який мені дуже подобається. І другий захід, який ми створили на місці, і також для нас важливо, що французька весна – це не просто мистецтво Франції саме в Україні, в Івано-Франківську, а також ми можемо бути, ми можемо пишатися тим, що, наприклад, ми маємо митців тут на місці, які роблять те, що стосується, наприклад, відносно Франції, і таким чином вже популяризують також Францію в Україні. Я зараз маю на увазі виставку фото, яке наші місцеві два фотохудожники зробили. І вона стосується саме їхніх вражень з подорожів до Франції. Я не буду поки що все казати, але тобто і ця виставка, як і зустріч з письменницею, буде однозначно. Тільки зараз від нас залишається вийти з червоної зони, і ми будемо її розвішувати, і будемо запрошувати всіх глядачів на цю виставку. Але, з іншого боку, також що очікує також, наприклад, буде також гастровечеря, французька вечеря. Я не знаю, чи можу казати, чи ні, де це буде відбуватися, я думаю, це можливо. На сторінці буде, можна буде знайти. Можна буде подивитися, але теж, чому, наприклад, в чому є саме специфіка цієї вечері, тому що саме цю вечерю буде готувати, цю страву буде готувати французький кухар. Французький кухар, який працював, хто знає, так звані Мішлен, гід Мішлен, такий туристичний гід Мішлен. І Мішлен видає зірки цим ресторанам, де дійсно дуже-дуже якісні страви. І ось і цей кухар, він працював в таких ресторанах, тобто я маю на увазі, що страви, які будуть подані там, будуть приготовані, вони дуже високої якості. Дякую. Мусимо завершити нашу програму. Будемо дякувати вам, будемо дякувати месі, месьє і рік. Чекатимемо вас в Івано-Франківську. Месі і рік. Он татон Івано-Франківську. J'espère, vraiment j'espère. Retourner à Ivano-Frankivsk. Теж. Ми також будемо сподіватися, що весна 2022 все ж таки буде французька. Так, буде краще, ніж цього року. Дякую дуже вам за цю розмову. Дякую глядачам, які нас дивилися. Гарного вам вечора. Залишайтеся за Личиною. Побачимося 19:15. Далі будемо говорити про головне в деталях.